В країнах ЄС відбулися вибори до Європейського парламенту. Більшість голосів зберегли центристи, хоча при цьому крайньо праві партії зміцнили свої позиції. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала результати перемогою і сказала, що зберігає надію, що у Європарламенті збереться достатньо голосів для затвердження її на другий термін. Про те, що це означає для України, чого очікувати далі, поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Сподіваюсь, зможемо приєднати зараз його до ефіру. Богдане, вітаю тебе, дякую, так, що долучаєшся до цієї розмови. Вітання. Почнемо, мабуть, з найважливішого питання для українців, Богдане, за результатами виборів до Європарламенту. Чи збільшиться кількість прихильників України, чи навпаки зменшиться? Що ми маємо на цю мить, що можемо говорити? Так, Остапе, ну, власне, на початку ти вже сказав, що головний результат, на якому наголошують європейські представники і, зокрема, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, полягають у тому, що центристи, правоцентристи, а також значною мірою партії, які, можна сказати, їхні союзники, соціал-демократи та інші, вони фактично зберегли позиції. Тобто, якщо йдеться про кількість депутатів, там приблизно 170-180, це Європейська народна партія, яка є основою підтримки Урсули фон дер Ляєн, і якщо вони зберуть ще союзників, то, очевидно, вона може сподіватися на те, що вона буде затверджена. І значною мірою це фактично і є ознака того, що сили, які досі у Європарламенті були дуже гучні, Європарламент схвалював такі тверді заклики, резолюції, постанови щодо підтримки України, підтримки оборони України, підтримки вступу України до Європейського Союзу, то що, напевне, цей голос у Європарламенті і далі буде гучний. І про це, зокрема, сьогодні заявляла і сама Урсула фон дер Ляєн. Моя мета – далі працювати на цьому шляху з тими, хто проєвропейський, проукраїнський і за верховенство закону. Завтра знову починається робота. Щоб завершити, звичайно, ці вибори не відбуваються у вакуумі. Довкола нас у світі проблеми. Сили ззовні і всередині намагаються дестабілізувати наші суспільства, і вони намагаються послабити Європу. Ми ніколи не допустимо цього. Богдане, так виглядає, що, як і прогнозувалося, ці вибори показали, що підтримка крайньо правих у Європі зросла. Чи можна вважати результати цих виборів їхнім успіхом? Так, вона зросла, але в певних країнах, скажімо так. Тобто, загалом у Європейському парламенті приблизно вага крайніх правих чи правих партій, можливо, збільшиться, але не надто. Проте, якщо говорити про окремі країни, то, скажімо, у Франції те, що крайньо права партія, яка асоціюється з Марін Лі Пен, національні збори, вона зібрала фактично удвічі більше голосів, ніж коаліція партій, які підтримують президента Еммануеля Макрона. Це був настільки принизливий удар для фактично правлячої коаліції у Франції, що французький президент вирішив, що треба оголошувати дострокові вибори. Зараз в Європі намагаються вгадати, чи правильно зробив Макрон, пішовши на такий крок, оголосивши дострокові вибори, чи він програє, чи він виграє. Ну, не забуваємо, що сам Макрон залишається на посаді. В нього добігає кінця його другий термін, і його це не стосується. Але таке враження, що Еммануель Макрон вирішив, що ситуація в суспільстві може бути ще гіршою, якщо не нагадати виборцям у Франції, що їхні рішення, їхнє голосування, власне, дуже, дуже серйозне. Тобто ми маємо досвід того, що виборці у Європі часто по-різному голосують, коли йдеться про національні вибори, місцеві вибори, тобто коли обирають уряд чи парламент для себе, і про вибори, коли йдеться про
голосування за Європейський парламент. І ну, з досвіду, наприклад, з Великої Британії, звідки я з вами розмовляю, тут у Британії, коли Британія була членом Європейського Союзу і відбувалися голосування, то до Європарламенту проходили такі надзвичайні партії, як, наприклад, БНП, Британська національна партія, яку не допускали виборці до свого парламенту, не підтримували, але на знак, ну, як кажуть, протесту проти влади голосували за таких представників, за такі партії у Європарламент. І таке враження, що Макрон зараз сподівається, що його такий різкий крок змусить французів схаменутися. Принаймні такий натяк лунає, я б сказав, ось у цьому його виступі. Cette décision est grave. Це рішення серйозне і важке, але понад усе це крок упевненості. Упевненості у вас, мої співгромадяни. Здатність французького народу зробити найкращий вибір для себе і для наступних поколінь. Впевненості в нашій демократії, щоб дати голос незалежним людям. Ніщо не може бути більш республіканським. Це краще, ніж інші рішення або хиткі розв'язання. Настала пора необхідного прояснення. Богдан, наші глядачі питають, Тарасу питає, власне, про значення цього кроку Еммануеля Макрона, розпуск парламенту, який це може мати вплив на підтримку України. Знаємо, що в останні місяці ми чули ряд заяв від Франції, ряд рішень були, так, з боку Парижа. Як розпуск парламенту може позначитися зараз на підтримці цієї країни, української ініціативи? Ну, отже, увага буде звернена на партію Маріни Ле Пен, крайньо праву партію, яка з одного боку зараз зайняла таку ніби більш тверду позицію щодо Росії, і Марін Ле Пен та її однопартійці засудили російське вторгнення в Україну, але ця партія і сама Марін Ле Пен, і лідер Жордан Бардела, за ними тягнеться певний багаж. Зокрема, за самою Марін Ле Пен, яку ви зараз бачите на екрані. Вона засудила зараз російське вторгнення, але кілька років тому вона фактично визнала російську окупацію Криму. Попри те, що пані Марін Ле Пен та її однопартійці кажуть, що вони засуджують російську агресію, вони також висловлюють сумніви щодо того, чи варто на Росію аж так дуже тиснути санкціями. І коли йдеться про допомогу Україні, зокрема військову допомогу, у них також є застереження. Отже, увага буде зосереджена на тому, чи французи, голосуючи, передбачають два тури 30 червня і 7 липня, зовсім незабаром, чи французи так само проголосують за цю партію і за такі політичні сили, і тоді, очевидно, буде інший уряд, чи ні. Хоча, майте на увазі також, що президентом Франції залишиться Еммануель Макрон, який буде відповідати, буде очолювати саме питання зовнішньої політики і оборони Франції. Тобто, навіть за умови зміни складу парламенту, навіть за умови зміни уряду, головна відповідальність за питання зовнішньої політики і оборони, тобто допомоги Україні, буде лежати на Еммануелові Макрону. Богдан, в попередніх ефірах ми говорили про кандидаток українського походження, які балотувалися до Європарламенту. Чи пройшли вони? Так. Отже, я сьогодні намагався простежити, яка доля цих трьох, принаймні, жінок, яких ми відстежили, про які ми розповідали. І ось, наприклад, у Німеччини Ольга Дуб-Бюсеншут, фактично її партія перемогла. Тобто християнські демократи в Німеччині отримали загалом 30% голосів, вони на першому місці. Але сама Ольга Дуб-Бюсеншут не буде депутаткою, тому що, очевидно, що для того, щоб потрапити в число людей, що отримують мандат, то треба було бути досить високо у партійному списку. Але Ольга каже, що це неоціненний досвід. І досвід, зокрема, який, як вона казала нам раніше у розмовах з «Голос Америки», вона казала, що вона дуже хоче колись мати змогу поділитися з українцями. Коли Україна вступить у Європейський Союз? Багато людей в це вірять, і вона також.
коли українці будуть брати участь у таких виборах, вона буде готова, як вона каже, ділитися досвідом, як це робиться. І очевидно, що досвід досить великий. Інші представниці, Наталія Кудрик, яку ви зараз бачите, Марта Барандій, вони пішли на такий досить серйозний ризик, взявшись за представництво від досить таки невеликих партій в Італії і в Бельгії, відповідно. Їхні партії не подолали прохідний бар'єр і, отже, не будуть мати своїх представників у Європейському парламенті. Отже, ситуація така. Політика у Європі – це річ, яка деколи засмучує. І я, наскільки можу розуміти, ці українські жінки, вони реалістки, але сподівалися, напевно, на краще. Звісно. Богдане, є питання від нашого глядача. Питають в тебе, чи партія Віктора Орбана прийшла до Європейського парламенту. Які результати продемонструвала вона? Так, ми за Угорщиною стежимо з очевидних причин. Тобто Угорщина – це сусідня з Україною держава. Віктор Орбан – найгучніший, такий, можна сказати, найближчий до Владимира Путіна політичний лідер у Європі. І його уряд, і фактично Угорщина як країна в результаті виступає проти військової допомоги Україні, надаючи лише гуманітарну. Що стосується партії Фідес, партії пана Орбана в Угорщині, партія набрала найбільше голосів, коли йдеться про вибори до Європарламенту, але це йдеться лише у порівнянні з іншими партіями. Тобто успіхи партії Фідес найменші за останні роки. Чому? Тому що нарешті в Угорщині з'явилася дуже серйозна опозиційна сила, яка йде другою. Петер Мадяр, який спочатку був фактично союзником пана Орбана, тепер виступає проти. Його партія ТИСА дуже швидко, з'явившись, можна сказати, за лічені місяці, набрала серйозну кількість голосів в Угорщині і також буде мати своїх депутатів у Європейському парламенті. Отже, в Угорщині позиції пана Орбана і далі міцні, але серйозною ознакою є те, що є дуже чіткий, дуже потужний опозиційний голос суперників пана Орбана. Богдане, у нас залишається буквально одна хвилина. Якщо підсумувати, які головні результати цих виборів, чого очікувати далі? Головні результати, напевне, якщо оцінювати так дуже загально, це те, що Європа, як виглядає, рухається вправо. Тобто ми, наприклад, не встигли зачепити Німеччину, де дуже серйозної невдачі зазнали представники урядової коаліції і перемогли, як я вже сказав, перемогла партія Ольги Дубюсеншут, християнські демократи, але особливо в східних землях Німеччини надзвичайних успіхів здобула партія «Альтернатива для Німеччини». Це партія, яку називають крайньою, чи крайньо правою, чи, власне, деколи крайньо популістські гасла від неї лунають. Цю партію називають проросійською і євроскептичною. Тобто, якщо ми беремо такі країни, як Франція і Німеччина, найбільші країни Європейського Союзу, то ознаки того, що центристські традиційні політичні партії зазнали таких дуже серйозного тиску від крайніх партій, то це, напевне, такий найпомітніший результат, який турбує, напевне, європейських лідерів. Чи буде це відображено далі на виборах, скажімо, національних парламентів та урядів, чи ні? Це відкрите питання. Будемо стежити. Богдане, дякую тобі. Продовжимо цю розмову у програмі «Час тайм» 22. Не пропустіть, Богдан Цюпин був з нами на зв'язку, наш європейський кореспондент.